Про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрій, я вас вітаю. Розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ? Доброго ранку, Ольго. Слава Україні! Героям Сили слава. Оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. За минулий тиждень в результаті наступальних дій на Мелітопольському та Бердянському напрямках підрозділи Збройних сил України просунулись на понад 1 кілометр, що в цілому становить від часу початку наступу на цих напрямках 8,6 кілометрів. За минулий тиждень на півдні України звільнено понад 10 кілометрів квадратних української землі. Від початку наступу на Мелітопольському та Бердянському напрямках Сили оборони України звільнили від російських загарбників 169 квадратних кілометрів української землі, що приблизно співмірно з площею міста Одеса. На цих територіях тривають заходи з розмінування місцевості. На Бахмутському напрямку минулого тижня українські воїни звільнили від російських загарбників 4 квадратних кілометри рідної землі. Загалом звільнена площа на Бахмутському напрямку складає 24 кілометри квадратних української землі. Українські воїни, ведучи наступ, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог чинить спротив, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує свої резерви. Тут тривають важкі бої. Російських окупантів вести наступ. На яких напрямках нині тривають бої? Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тут ворог протягом минулого тижня 148 разів атакував наші позиції. Успіху не мав. Також російські окупанти безрезультатно намагаються атакувати на Лиманському і Куп'янському напрямках, зокрема в районі Новоселівського, Кармазинівки, Горікового. Ворог постійно атакує наші позиції поблизу Білогорівки, Роздолівки та Серебрянського лісництва. На східному напрямку протягом тижня відбулось 133 бойових зіткнення. Всі атаки ворога українські воїни стійко відбили. Застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію, противник обстрілює позиції наших підрозділів та населені пункти, що межують з лінією зіткнення. Для коригування вогню артилерії ворог використовує БПЛА. Загалом на південному напрямку за минулий тиждень зафіксовано 4318 обстрілів. А на східному напрямку за минулий тиждень зафіксовано 7184 обстріли. Всі українці щоранку із нетерпінням чекають інформації про втрати ворога. Тож, скільки російських окупантів знищили українські воїни? Протягом минулого тижня українські воїни знищили на південному напрямку 1765 російських окупантів, а на східному напрямку 2280 загарбників. За добу, що минуло, наші захисники знищили іще 440 російських окупантів. Спалили 7 російських танків, 2 броньовані машини, 5 артилерійських систем, 1 засіб ППО, знищили 1 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 8 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Загалом наші воїни минулого тижня уразили 425 одиниць ворожої військової техніки, 92 ворожі склади боєприпасів, 4 пункти управління. Пане Андрію, відомо, що російські окупанти змушують українських громадян на окупованих територіях брати російські паспорти. Яка нині ситуація? Що вам відомо? Російські окупанти тероризують українських громадян на тимчасово окупованих територіях і проводять примусову паспортизацію, зокрема, активно в Луганській області. Так, наприклад, у місті Старобільськ російські загарбники видали так звані картки резидентів Російської Федерації – з терміном дії 3 місяці усім працівникам Старобільської багатопрофільної лікарні, які не отримали російські паспорти, просто відмовились від них. При цьому окупанти погрожують громадянам України, що у разі неотримання в цей термін російських документів, їх депортують з рідного Старобільська з конфіскацією житла. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава. Пане Андрію, дякуємо, що доєдналися до ефіру. Наживо зі студією був речник Генштабу Андрій Ковальов.